У Амурнижньодніпровській районній раді активно підтримують та заохочують молодь до навчання. Напередодні Міжнародного дня студентів найбільш успішних вихованців митно-фінансової академії особисто привітав очільник району Олексій Пермяков. Ми провели награждення пам'ятними призами, грамотами для того, щоб виділити і стимулювати молодь к дальнейшим успіхам в житті. У районній раді виокремили тих, хто проявив себе як здібну, ініціативну і талановиту особистість. Це ті ребята, які проявляють найбільші успіхи в учебі, мають активну гражданську життєву позицію, ті ребята, які займаються спортом. Під час зустрічі студенти почули теплі слова підтримки та побажання подальших успіхів, а також отримали приємні подарунки. Нагороджували вихованців різних курсів. Усі вони старанно вчаться та плідно працюють. Катерина – студентка 4-го курсу економічного факультету. Незважаючи на юний вік, дівчина вже займає поважну посаду. Вона – заступник голови студентського парламенту. Це служить для мене небольшою мотивацією, тобто, що всі мої труди, всі мої старання, які вложені в университет, они не проходят даром, то есть это, что это замечается и оценивается руководством. Олександр також вчиться на 4-му курсі. Каже, те, що він опинився серед тих, кого нагородили представники району, підштовхує продовжувати розвиватися та прагнути нових звершень. Мене сьогодні наградили за активне участь в студентській самодіяльності, за непосредственное представление нашего университета на разных конкурсах, как среди университета, так и областных, это, например, студенческая весна. Керівництво вузу, у свою чергу, пишається своїми студентами та дякує представникам районної ради за підтримку. Ми дуже благодарні руководству АНД району. Таке мероприятие проводиться кожен рік, посвящене ко дню Міжнародний день студентів, коли ми вибираємо лучших із лучших серед студентів. Хочеться висловити велику подяку керівництву АНД району, одного з найбільших районів міста, за таку теплий прийом, за теплу співпрацю, яка багаторічна співпраця з 88-го року. Дійсно, у райраді завжди дбають про своїх мешканців та допомагають розвиватися і досягати нових висот. Це у нас традиція. Ми в цьому напрямку працюємо вже не перший рік. Також ми багато уделяємо увагу нашому підростаючому поколінню. Ми працюємо з дітьми. Особенно с детьми категорий из малообеспеченных семей, со школьниками.